Мої вітання всім глядачам телеканалу М-Студіо. Доброго вечора. В ефірі інформаційний випуск програми «Час». У студії для вас працює Габріела Іванчов. На календарі четвер, 17 жовтня. Далі у випуску поговоримо про таке. Цифровізація нової економіки. Міжнародний форум. Скільки потрібно грошей на життя? Комфорт для мукачівців. Ярмарка на підтримку бійців. Великі донати маленьких українців. У четвер, 17 жовтня, президент України Володимир Зеленський на засіданні Європейської ради у Брюсселі представив план перемоги України над Росією. План перемоги – це міст до успішного саміту миру, наголосив президент. У нас є таємні розділи цього документу, які носять чутливий характер. І про них ми, звичайно, просимо допомогти якомога раніше. Володимир Зеленський вперше сказав, чому полягає суть неядерного стримування РФ, про яке йдеться у плані перемоги. Мова про відповідний ракетний комплекс, який пропонується розмістити на території України, щоб дозволити знищити їхні військові об'єкти та змусити Росію до переговорів. Деталі нагадали партнерам, які можуть це зробити – США, Британія, Франція, Італія та Німеччина. Також Володимир Зеленський зазначив, що КНДР готує контингент для війни в Україні. Північнокорейські офіцери вже на окупованих територіях. Це офіційне підтвердження того, що друга країна повноцінно втягується у війну. Іран активно допомагає зброєю. Якщо партнери не підтримують план перемоги, нам буде дуже складно. Другий саміт миру відбудеться незалежно від того, чи буде виконано пункти плану перемоги. Всі партнери хочуть, щоб на саміті миру була Росія. Відтак потрібна сильна позиція. Якщо ви говорите, що Україна важлива для безпеки континенту, тоді запрошення до НАТО – це аж ніяк не червона лінія. Слова мають бути підтримані діями. В плані перемоги передбачені не лише військові, а й економічні заходи з підсилення України, наголосив очільник держави. Президент США Джо Байден проведе в листопаді поточного року віртуальне засідання контактної групи з питань оборони України. Формат «Рамштайн» на рівні лідерів, повідомили в Білому домі. Відповідну інформацію опубліковано на сайті Білого дому за результатами розмови Байдена з президентом України Володимиром Зеленським. Також за підсумками розмови президентів Джо Байден оголосив надання Україні нового пакета військової допомоги на суму 425 мільйонів доларів. Зазначається, що пакет допомоги включає додатковий потенціал протиповітряної оборони, боєприпаси класу повітря-земля, бронетехніку та критичні боєприпаси для задоволення нагальних потреб України. У Білому домі додали, що під час телефонної розмови президент Зеленський проінформував Байдена про план перемоги над Росією. І обидва лідери долучилися своїм кандидатам провести подальші консультації щодо наступних кроків. Вперше на Закарпатті проходить міжнародний форум «Цифровізація нової економіки». Срібна земля вже два дні стала майданчиком для презентації краю як IT-хабу та здобутками у цій сфері, а також для обміну досвідом між регіонами України та іншими державами. Серед учасників – представники різних рівнів влади, органів місцевого самоврядування, агентства США з міжнародного розвитку USAID в Україні, проєкту USAID Говерла та мас-медіа. Детальніше про захід – Ірина Ковальчук. Цифровізація нової економіки. Міжнародний форум стартував на Закарпатті. Ініціювали захід ОАВА «Краю» як платформу для діалогу між регіонами України та між державами, а також обміну досвідом, напрацюваннями та кращими практиками. В першу чергу це надання якісних послуг, це уникнення бюрократії, уникнення корупції. І це якраз аналіз всієї роботи, яка проводиться в Закарпатті. Ну, не лише в Закарпатті, в Україні. Ви всі знаєте, що наша Дія – це один із продуктів, який знає майже весь світ. Це надзвичайно якісний продукт, ми цим можемо гордитися. Дуже багато послуг і програм, які вже зроблені в Закарпатті. Це «Допомога Закарпаття», портал, на якому ви можете знайти всю інформацію для особливо вимушено переселених осіб, для релокованих підприємств, для те, як отримати компенсацію на там джерела альтернативної енергії. Це програма, яка працює в обласній раді, і багато-багато іншого. Срібна земля має ким і чим пишатися у сфері цифровізації. На форумі презентували Закарпаття як IT-хаб, представили здобутки, напрацювання, ознайомили присутніх із цифровими продуктами та діяльністю закарпатського IT-кластеру. Наразі це об'єднання 14 компаній та двох десятків ФОПів, які з початку 2024 року забезпечили понад 100 мільйонів гривень надходжень до бюджету.
Цифровізація громад, залучення IT-індустрії до розвитку, в принципі, суспільства дуже важливо на даний момент. Тому ми хотіли так само показати цим заходом, що IT-індустрія на Закарпатті, вона є, вона розвивається. З кожним роком компаній, а також працівників стає все більше і більше. Податкові надходження від індустрії так само впливають на місцевий бюджет. І от таким чином хотіли привернути до цього увагу. Показати, що продукують саме продуктові компанії, сервісні компанії, з якими послугами виходять на ринок. Об'єднуючи бізнес і владу, розвивати цифровізацію в Україні – такий напрям руху до розвитку держави оптимальний на сьогодні. Хотіли зібрати на Закарпатті всі кращі ідеї, всі кращих представників областей. Тут представлені всі практично 25 регіонів України сьогодні на рівні заступників, на рівні керівників. І ми хочемо почути кращі практики, як це відбувається в них. Кожен поділиться своєю презентацією, своїм баченням, як вони цифровізують свої регіони. Може, ми ще з них почерпнемо проговорити те, що не говорили до цього часу про цифровізацію процесів. Наприклад, як відбувається це на підприємствах або в органах державної влади, або в територіальних громадах. Ми хочемо зібрати кращі практики і потім пробувати їх втілювати вже в життя на Закарпатті або в інших регіонах України. Зараз ми працюємо над впровадженням електронного документообігу Закарпатської області, а також тут буде представлено геоінформаційний портал, де ми зможемо збирати наші відкриті дані. Кожна територіальна громада буде мати доступ до свого адміністрування процесів. І ми будемо розуміти, яка загальна картина у нас відбувається в Закарпатській області. 200 учасників зібралися на дводенний потужний форум. Це представники влади, громад, агентства США з міжнародного розвитку в Україні, проекту USAID Говерла. Хочемо бачити Закарпаття на мапі як дуже потужний технологічний IT-кластер. Розвивати його в межах транскордонного проєкту Словаччина, Румунія, Польща та Україна. Гарним прикладом тут є закарпатський IT-кластер. Крім того, є зв'язки з різними міжнародними організаціями. Тому треба розвивати ідею та показати всім, що тут є всі можливості розвивати цифровізацію та великий потенціал для IT-сфери. Цифрова трансформація економіки в Україні, стан та перспективи, цифрові інструменти економічного розвитку регіонів, влада і бізнес, проблеми та виклики IT-індустрії в новій економічній реальності. Як державі та бізнесу позбутися залежності від використання російського програмного забезпечення в економічних процесах? Тематичні панельні дискусії заплановані в рамках заходу. У дії тепер можна записатися служити оператором дронів без ТЦК та ВЛК, повідомив віце-прем'єр-міністр України з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій, міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров. У додатку ви самостійно вибираєте підрозділ та спеціальність. Придатність до служби підтверджуєте одним кліком. Серед вакансій все ще пов'язано з дронами – оператор БПЛА, інженер, член ремонтної бригади. Як це працює? Оновіть програму «Дія», натисніть сервіси «Вступити в армію дронів», виберіть спеціальність, далі заявка летить на розгляд. І за результатами вас запросять на співбесіду до підрозділу. Понад 10 мільйонів пенсіонерів нараховуються в Україні станом на 1 жовтня поточного року, за даними Пенсійного фонду. У 43% пенсіонерів в Україні виплати менші за 100 доларів. Більше половини з них взагалі отримують 66 доларів або 2760 гривень на місяць. 25,6% або ж 2,64 мільйона пенсіонерів отримують від 5 до 10 тисяч гривень. Середня пенсія в цій групі сягає 6860 гривень або ж 165 доларів. 18,6% або 1,92 мільйона пенсіонерів отримують від 4 до 5 тисяч гривень. Середня пенсія в цій групі 4414 гривень або 100 доларів. Лише у 12,7% або 1,31 мільйона українців пенсії більше за 10 тисяч гривень. В середньому пенсіонери в цій групі отримують 15 354 гривні або 370 доларів. Найвищі пенсії у Києві. На це 36% більше, ніж в середньому по країні. У лідерах також Рівненська область та Донецька область. Водночас найменші виплати у Тернопільській, Чернігівській та Закарпатській областях.
Наразі мінімальна зарплата в Україні складає 8 тисяч гривень, а пенсія – 2361 гривню. Цих коштів має вистачити для оплати комунальних послуг, харчування, одягу та дозвілля. Мої колеги запитали краян, скільки коштів їм потрібно для комфортного проживання. Тож подробиці вже за мить. Комунальні послуги, харчування, ліки. На ці речі та послуги українці витрачають чи не найбільшу кількість заробітку. Пані Тетяна – переселенка. Жінка каже, чимало коштів витрачає на оренду житла. Найбільше коштів зараз йде на їжу, одяг дитині, якісь такі, скажімо, книжки, розвивалки. Це найперші такі тварин, що маємо. Їм теж багато на корм йде. Це основні такі. Ну і ще ми не місцеві, то ще на оренду житла. Якщо в нашому місті, я думаю, 1040. Це комуналки і продукти харчування. Хотілося більше звертати на навчання, щоб була можливість більше гуртків залучити для дитини. А ще б хотілося подорожувати по Україні, бо Україна гарна, хотілося подорожувати. А так, звичайно, це звичайні речі, це одяг, взуття. Перше – це комунальні платежі. Друге – харчування. Ну і оздоровлення. Для нашого віку цього достатньо, ці три категорії. Ну, ще трошки внукам назбирати. Наразі мінімальна зарплата в Україні складає 8 тисяч гривень. Місцеві жителі вважають, що для того, аби закривати власні потреби, цієї суми недостатньо. Комфортно проживати і одітися – це десь 15-20 тисяч, не менше, на місяць, на їжу. На одяг вже що лишиться. 15-20 тисяч, щоб хорошо, щоб десь їхати, жити. Для мене на їду 60-70% на їду від поїздок. Неможливо від санаторного відпочинку. Чи не найважче наразі пенсіонерам? Мінімальна пенсія становить 2361 гривню. Кажуть, економлять майже на всьому. Пані Лариса зізнається, для комфортного проживання їй достатньо 10 тисяч гривень. Нам, пенсіонерам, багато, хоча б 10 тисяч, але не 3. Квартиру заплатити і на продукти, і в аптеку треба піти, то дуже мало. 30 тисяч, однозначно. Хвороби, аптека. Комунальні. Комунальні і ринок. Все. 1020 гривень на їду і на одяг, на обув. Молоді люди кажуть, для умовно комфортного проживання у сучасних реаліях необхідно заробляти понад 20 тисяч гривень. Чимало коштів витрачають на навчання та догляд за собою. Ну, я вважаю, що для комфортного проживання достатньо десь 20 тисяч гривень на їжу. Ну і, звісно ж, на себе. Одяг, косметика, процедури, дорога техніка, наприклад, на яку потрібно відкладати трошки коштів, щоб її купити. За статистичними даними, за 2023 рік через війну рівень бідності в Україні зріс з 5,5% до 24. За межею бідності опинились 7,1 мільйона людей. Найбільше це позначилося на сільській місцевості. Водночас, на думку профільних експертів, ситуація могла б бути набагато гіршою, якби не міжнародна фінансова допомога Україні. Державні відзнаки закарпатським нацгвардійцям і посмертний орден дружині полеглого захисника вручили заступник керівника краю Олександр Музиченко та командир частини 3115 НГУ полковник Сергій Лук'янчиков. Про це пише Закарпатська ОДА. Велика честь надати ці нагороди військовослужбовцям Нацгвардії, які хоробро і мужньо протистоять ворогу на фронті, і тим, котрі бережуть спокій у нашому тиловому регіоні. За кожною відзнакою стоїть ваш особистий подвиг, героїзм та вірність присязі, наголосив Олександр Музиченко. Заступник голови УВА зауважив, що сьогодні нацгвардійці – символ незламності та стійкості всього українського народу. Також наш обов'язок пам'ятати героїв, котрі вже навіки в строю. Під час церемонії дружині полеглого старшого солдата Олександра Береденка передали його орден за мужність 3-го ступеня посмертно. Відзнаки президента за оборону України Олександр Музиченко та Сергій Лук'янчиков вручили 14 військовослужбовцям частини 3115 Національної гвардії України.
На території Румунії тривають роботи з будівництва 261-метрового мосту через річку Тиса між населеними пунктами Біла Церква, що на Закарпатті, та Сігету Мармацієй, Румунія. Роботи зі зведення постійного мосту на території Закарпаття розпочалися з 23 вересня. Завершення будівництва заплановане на січень наступного року. Після цього об'єкт вводитимуть в експлуатацію. В Україні за миття та ремонт автомобілів у невстановлених місцях штрафи складатимуть від 340 до 1700 гривень. За порушення цього правила на природоохоронних територіях штраф становитиме від 153 до 408 гривень з можливістю конфіскації знаряддя. Про це йдеться у статті 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Основна мета штрафів – захист довкілля та підтримання чистоти в населених пунктах. Ремонт автомобілів на вулиці часто передбачає використання хімічних речовин, таких як мастила, оливи та інші технічні речовини. Потрапляння цих речовин у ґрунт або стічні води завдає шкоди довкіллю, забруднюючи воду та ґрунт токсичними відходами. Особливо небезпечними є миття в автомобілях біля водойм, коли хімічні речовини потрапляють у річки чи озера, забруднюючи природні екосистеми. ОСББ та мешканці багатоквартирних будинків, які опалюють свої оселі електрикою, можуть зекономити на комунальних платежах. На час опалювального періоду діють пільгові тарифи на електроенергію, а це удвічі менше і суттєво відобразиться на бюджеті родини. Як скористатися та які умови виконати, дізнавалася Ірина Ковальчук. 2,64 замість 4 гривень 32 копійок за кіловат-годину. Майже удвічі менше можна платити за електрику населенню як приватного сектору, так і багатоповерхівок та ОСББ, що обігрівають оселі виключно електроенергією і споживають до 2 тисяч кіловат на місяць. Пільговий тариф діє на опалювальний період з 1 жовтня 2024 року до 30 квітня 2025. Стосується таких споживачів, яких в установленому порядку введено електропалювальні установки, введені в експлуатацію. Тобто це є відповідні проєктні рішення на таке обладнання. І хто має такий статус, який введений в експлуатацію, тобто і таким споживачам, обладнаним електропалювальними установками, встановлюється такий тариф електроопалення. 7 тисяч з понад 4 тисяч споживачів Закарпаття користуються пільговим тарифом. Хоча у краї чимало будинків, населених пунктів і навіть районів не газифікованих. Проте не всі знають та відповідають вимогам. Якщо це багатоповерхівка, це або весь будинок повинен бути, кожна квартира повинна бути обладнана електропалювальними установками. Вона не тільки повинна бути обладнана, а введена в експлуатацію. Тобто на це, відповідно, повинні бути проєктні рішення. І такі проєктні рішення на весь будинок повинні подаватися і затверджуватися оператору системи розподілу. Тобто оператор системи розподілу, до мереж яких приєднаний будинок, погоджує таку проєктну документацію, яка готується відповідною проєктною компанією, яка має на це ліцензію. Проте, якщо весь будинок не отримав статусу електроопалювання для пільгового тарифу, окрема квартира може претендувати на пільги за визначеним механізмом. Квартира повинна опалюватися виключно електроопаленням. Тобто в технічному паспорті житлового будинку, квартири повинно бути зазначено вид опалення, електроопалення. Після цього вони повинні так само переглянути свою документацію вимогам державно-будівельних норм і тільки після цього подаватися на проєкт, як окрема квартира, і подаватися на погодження. Там є відповідні вимоги до обладнання. Крім того, що діє пільговий тариф за наявності двозонного лічильника, ще й актуальна 50% знижка у нічний час. Це дозволяє заощаджувати родині на електриці. Алгоритм дії для отримання пільги чітко визначений. Споживачу необхідно, якщо в нього будинок не газифікований, він може подивитися технічний паспорт на вищевказаний будинок. Якщо в нього в графі опалення прописано, що в нього опалення електричне, йому тоді необхідно розробити проєктне рішення, яким передбачити. В нього ж є електропалювальна установка, він має передбачити робочим проєктом тип тої електропалювальної установки. Коли він це зробив, вніс зміни, він звернувся до ОСР на території, написавши типову заяву, і ми прийдемо на обстеження. Він нам подає проєктне рішення, копію технічного паспорта, документа на право власності і все остальне. Просто при умовах
тут теж така, що будинок має бути введений в експлуатацію. Якщо ви є членом ОСББ, зверніться до правління для отримання детальної інформації про процедуру оформлення пільгового тарифу. Процедура така ж. Алгоритм такий же. Замовте проєкт встановлення електроопалення у спеціалізованій організації. Встановіть двозонний лічильник. Далі зверніться до Закарпаття Обленерго для перекладення договору про надання послуг з розподілу електроенергії та надайте документ, що підтверджує право на пільговий тариф. На Закарпатті прикордонники затримали двох чоловіків у військовій формі, які автомобілем прямували в напрямку кордону зі Словаччиною. Одного із затриманих підозрюють у спробі незаконно перетнути кордон, а іншого – в організації подорожі. Про це повідомили на сторінці Західного регіонального управління Державної прикордонної служби України у Фейсбук. За інформацією ДПСУ, під час опитування водій та пасажир запевняли, що вони є військовослужбовцями ЗСУ та повертаються до місця постійної дислокації на Львівщину. Втім, вони не показали прикордонному нарядові службові посвідчення, що стало підставою для проведення перевірки. Прикордонники встановили, що водій легковика саме доставляв киянина до точки, де останній мав перетнути українсько-словацький кордон. Вартість послуги складала 10 тисяч доларів. Аби не викликати підозр у правоохоронців, обоє вдягнулися у військовий одяг. За вказівкою водія, киянин у разі зупинки автомобіля прикордонним нарядом мав привітатися словами «бажаю здоров'я», вказуючи військовослужбовця, йдеться в повідомленні. Затриманих доставили у прикордонний підрозділ з метою складання адміністративно-процесуальних документів. Суд визнав винним у домашньому насильстві мешканця села Вишково. Чоловік жорстоко побив свою дружину, спричинивши їй тілесні ушкодження середньої тяжкості. Як стало відомо з вироку суду, він 31 березня поточного року під час сварки зі своєю дружиною вчинив насильство. Він душив жінку електричним шнуром, а потім побив її кулаками. В результаті нападу потерпіла отримала перелом пальця та численні синці. Під час судового засідання обвинувачений визнав свою вину і попросив суворо його не карати. Потерпіла також попросила пом'якшити покарання для чоловіка, оскільки вони примирилися. Незважаючи на прохання сторін, суд визнав чоловіка винним в умисному нанесенні тілесних ушкоджень середньої тяжкості та засудив його до 2 років позбавлення волі. 50-річний чоловік прибирав на кухні кафе, коли поряд спалахнув холодильник. Він намагався загасити пожежу, але тільки надихався диму. Пожежа трапилася вчора ввечері в селі Венігово на Тячівщині. Заклад саме закрився і родич власниці прибирав на кухні, коли спалахнув холодильник. Йдеться в повідомленні ДСНС. Чоловік намагався самотужки приборкати полум'я, а коли зазнав невдачі, зателефонував за номером 101. При спробі загасити полум'я 50-річний чоловік надихався диму і при цьому мав хронічні проблеми із здоров'ям. Рятувальники викликали швидку допомогу. Після огляду його госпіталізували до районної лікарні. З робочим візитом до благодійного фонду «Дерево мого життя» навідався очільник Закарпатської ОВА Мирослав Білецький. Долучилися також керівниця Департаменту соціального захисту населення Ольга Травіна. У теплій обстановці обговорили виклики, з якими стикаються щодня волонтери благодійної організації, які мають потреби та яку допомогу потребують, зокрема і від обласної влади. Детальніше про це Ірина Ковальчук. Як вдома почуваються відвідувачі благодійного фонду «Дерево мого життя»? Адже саме таку сприятливу для відновлення ментального здоров'я атмосферу і мали на меті створити тут. Бо ж мають справу з вразливими категоріями населення. Зокрема, надають психологічну підтримку військовим, їх родинам та усім потребуючим. Поділитися тим, що вони переживають. Цінно те, що вони від побратимів чують, наприклад, а як я це пережив, що мені допомогло. Від фахівця вони чують рекомендації, які їм можуть допомогти, наприклад, стабілізуватися, чи коли панічні атаки, чи емоції, з якими вони не можуть поратися, і часто вони йдуть в залежності через це. Так. Стосунки в сім'ї, тому що це теж через те, що вони на відстані, сім'я якісь свої зміни переживає, він теж зміни переживає, да, як разом зараз будувати стосунки. Заняття проводять у невеликих групах по запитам та для різних вікових категорій. Другий напрям діяльності організації – соціально-психологічна підтримка осіб 60+. До мене звернулися з таким запитом, щоб це було освітнього характеру, щось якісь лекції, оскільки я сама кандидат наук з державного управління.
для роздумів, щоб тренувати свій мозок, щоб дізнаватися щось нове, щоб бути в тренді. Ми навіть говорили, наприклад, про теорію поколінь перед цим, обговорювали, які цінності, як вони об'єднують, як вони роз'єднують покоління між собою, що можна, навчила їх фоткати, як Gen Z зараз фоткаються, як вони зараз селфі роблять, то в такому більш освітнього напряму. Освітньо-культурний напрям також важливий у сучасному суспільстві, адже повномасштабна війна змінила українців. Тому баланс, стабілізація і ресурс – така підтримка необхідна всім. Психологічне просвітництво, освітньо-культурна діяльність – власне кажучи, психологічно-просвітницьке – це якраз семінари, тренінги, все те, що стосується нашого сьогодення. Якраз коли ми підіймаємо саме такі болючі теми та по втраті, по невизначеній втраті, по комунікації, по етикету спілкування, зрештою, з нашими захисниками, з родинами захисників, з тих, які втратили, як проживати горе, як допомогти дитині прожити втрату. Та це горе, які зараз переживають багато родин. Починали з 7 волонтерів, зараз 24, і все рівно бракує кадрів. Благодійна організація створена 1 березня 2022 року. Осередки функціонують у 3 закарпатських містах – Ужгород, Мукачево та Свалява. Своїм досвідом тут діляться залюбки. Розповіли про себе, про нашу діяльність, про те, як ми зараз співпрацюємо, комунікуємо власне з відділом соцзахисту, з працівниками, чим є корисними для них та чим є корисними для громадськості. Ось в перспективі, можливо, в нас буде гарна співпраця і синергія взаємодії та державної адміністрації. 500 осіб щомісяця відвідують 3 осередки організації, а з початку заснування понад 2500 отримують підтримку системно. Про виклики війни, потреби і задачі говорили у теплій обстановці під час робочого візиту до закладу очільника Закарпатської ОВА. Це надзвичайно великий досвід, який для нас є цінним, тому що ми розуміємо, наскільки зараз є величезна потреба в зустрічі наших військових, які прийдуть, яким потрібна допомога, в тому числі і ментальна, психологічна допомога. Крім того, ми мусимо пам'ятати, що зараз у нас є багато сімей загиблих, сімей військовополонених, сімей захисників і захисниць. Хочу подякувати зараз благодійному фонду «Дарованого життя». Настільки якісна робота, що дійсно після цього хочеться жити. Мирослав Білецький каже, відвідає усі благодійні організації краю, які працюють з військовими та їх родинами, аби вивчити реальну ситуацію та напрацювати механізм якісної співпраці. Закарпатська обласна адміністрація працює зараз над проєктом, де хоче долучити всіх благодійні організації, громадські організації, які працюють з нашими військовими. І на базі цієї програми ми будемо допомагати в майбутньому як благодійним організаціям, так і сім'ям ветеранів. Я рахую, що це один з пріоритетів для нас всіх. Під час діалогу обмінялися думками, що треба допрацювати, покращити, як налагодити ефективну співпрацю з обласним комунальним закладом вдома. Далі буде створена робоча група і дієві пропозиції. Зокрема, у планах проєкт залучення ветеранів до праці. Їх, до слова, вже на Закарпатті понад 17 тисяч. Гірські рятувальники Рахівщини відшукали заблукалого харків'янина. З'ясувалося, що під час соломандрівки 48-річний харків'янин збився з визначеного маршруту та заблукав на місцевості. Як стало відомо згодом, чоловік мав на меті підкорити говерлу. Щоб знайти мандрівника поблизу полонини, гірським пошуковцям довелося проїхати майже 5 кілометрів та пройти пішки ще 13 кілометрів. Наляканого чоловіка транспортували до безпечного місця. Початку року рятувальники 200 разів допомагали мандрівникам у Карпатах. За 290 днів поточного року закарпатські рятувальники 200 разів вирушали на допомогу туристам, які заблукали або отримали травму у горах. Статистику з початку року розповіли на сторінці Головного управління ДСНС України в Закарпатській області. Крім пошуків, рятувальники надавали допомогу 110 людям, які травмувалися в Карпатах.
Допомагати ЗСУ – обов'язок кожного українця. Долучаються до благодійних ініціатив на користь наших захисників і найменші співгромадяни. У Мукачівському загальному дошкільному освітньому закладі номер 10 відбувся благодійний ярмарок. Вихованці дитсадочка разом з батьками та співробітниками закладу підготували на продаж різні лоти. Зароблені кошти передали на підтримку героїв, що проходять реабілітацію. Детальніше про подію розкаже Тетяна Бессонова. Ця малеча – вихованці Мукачівського ЗДО номер 10. Вони разом з товаришами по садочку прийняли участь у благодійному ярмарку. Організували подію вихователі закладу у співпраці з батьками. Основна мета заходу – зібрати кошти на придбання обладнання для реабілітації наших воїнів. В країні війна, і кожен має зараз жити війною. Ми не можемо це відкладати на якийсь там останній план. І кожен має брати участь кожен день в цьому. І наш заклад освіти вирішив долучитися таким чином, щоб залучити і батьків, і дітей, і щоб це якось цікаво організувати і зібрати гроші для підтримки героїв, які проходять реабілітацію. Приймає участь 7 груп, це десь приблизно 100 вихованців в 7 групах, ну і це 100 сімей. Продають випічку власного виробництва, різноманітні смаколики, напої, поробки та хендмейд-продукцію. Сьогодні ми продаємо різні випічки, продаємо маршмело у нас є кава, у нас є чай, у нас є лимонадик. Ми готували разом із дітками такі от гарні, дуже чудові подаруночки. Маємо різні, дуже добре розпродали, так всі активно підключилися. Батьки, дітки, дуже всім вдячні. Відвідати ярмарок і залишити свій донат за покупку товару змогли всі охочі містяни. Анастасія і Марійка прийшли сюди разом з мамою. На ярмарку так само представлені їх роботи. Не дивлячись на це, дівчатка теж зробили внесок покупкою. Показують, що обрали. Ми купили такі вафлі із маршмелу, ой, із желейка, і покуличок з татуїровками, і з конфетками всякими. Я взяла тут такі, там шоколадки, я їх вже з'їла, а тут васетики і браслет, такі. І браслети, ручної роботи. Мама дівчаток впевнена, такі івенти зараз дуже важливі, адже об'єднують громаду для спільної важливої справи – допомоги захисникам. Ми вирішили долучитися, ну, прийняти участь в цій ярмарці благодійній. Так, ну, це об'єднує. Ми вчора разом цілий вечір пекли мафіни, ми готувалися. Ну і це радість, що ми можемо допомогти нашим хлопцям. На ярмарку вдалося зібрати 47 тисяч гривень. Кошти передадуть на реабілітаційне обладнання для наших героїв, що постраждали внаслідок воєнних дій. Я вдячний педагогічному і батьківському колективах дошкільного закладу номер 10 нашого садочку, де і мої два сини також проходять шлях навчання, виховання. Вони свої ініціативи запропонували провести такий благодійний ярмарок на підтримку наших військових, котрі проходять дійсно важкий, болючий шлях відновлення в наших лікувальних закладах. Тому сьогоднішня акція покликана закрити декілька потреб у лікувальних приладах, котрі допоможуть краще надавати медичні послуги для наших військових. У Карпатах на українсько-румунському кордоні вночі 17 жовтня випав сніг. Це сталося на ділянці відповідальності інспекторів прикордонної служби «Богдан». Про це розповіла речниця Мукачівського прикордонного загону Леся Федорова. У ДПСУ зауважили, що прикордонники вже кілька днів спостерігають на ділянці відповідальності зимові опади. Вночі температура повітря опускається нижче нуля, а сніг вкриває вже землю не тільки на високогір'ї. На свіжому снігу прикордонники також спостерігають від межі сліди, йдеться в дописі. Також у Карпатах на горі Піп-Іван температура повітря опустилася до 8 градусів морозу.
Таким повідомленням завершує випуск новин четверга. Дякую за увагу. В студії для вас працювала Габріела Іванчов. Бережіть себе, своїх рідних, вірте в нашу перемогу і спільними зусиллями ми обов'язково її наблизимо. Бажаємо вам гарного вечора і тільки хороших новин. І побачимось традиційно на телеканалі М-Студіо. Бувайте!